У Дніпропетровському театрі опери та балету готують новорічну прем'єру – виставу за казкою Гауфа «Карлик Ніс». Вже п'ятий рік поспіль режисер лялькового театру Михайло Овсянніков ставить дитячі спектаклі на великій сцені. Мушу попередити, прем'єрних днів передбачається лише 5. Оперний театр давно та успішно співпрацює з режисером міського лялькового театру Михайлом Овсяніковим. На цей новий рік для дитячої святкової вистави обрали казку Гауфа «Карлик Ніс». Дещо змінили у сюжеті, написали оригінальні вокальні партії, створили яскраві костюми і стара історія заграла по-новому. Це вже, по суті, п'ята робота в цьому театрі, я маю в виду дитячий репертуар. И каждый раз выбирается, знаете, очень тщательно. Вот перебирается очень много названий. Вот как-то решили остановиться на этой сказке. Ну, я немножко ее соединил со сказкой «Маленький мук», немножко так, чтобы иметь представление о сказках Гауфа вообще. Пан Михайло зазначає, проблем з акторами жодних, бо в лялькового та оперного театрів багато спільного. Головне – вміння актора вжитися у роль. А яким чином він цього досягає – вже інше питання. Театр кукол і оперне, вони, звісно, відрізняються, хоча дуже багато общого. І там важливе актерське мастерство. И здесь важно актерское мастерство, только там как бы вот способ через кукловождение, а здесь через вокал. Один із важливих критеріїв вдалої дитячої вистави – яскраве вбрання, що привертає увагу до героїв. А це вже парафія головного художника театру. Дар'я Біло розповіла, що натхнення їй шукати більше не треба. Головне – працювати зі справжніми професіоналами. Знаєте, я не чекаю натхнення, я його сама створюю собі. Тому яскраві кольори, тому що це все дитячий спектакль. З Михайлом Михайловичем ми працюємо вже 5 років. І ви знаєте, він настільки чудовий дитячий режисер, що він сам як велике натхнення. Тобто ми з ним сідаємо, розмовляємо, і все, я вже бачу якісь образи і, звісно ж, актори. Ви знаєте, ви бачите, які у нас актори. Тобто кожен – це вже таке. Така знахідка для спектаклю. Прем'єра вистави відбудеться 29 і 30 грудня, а також 2, 3 і 5 січня в Академічному театрі опери та балету.